Макс Ван Форсайт написав книгу «Подорож Україною та чарівний дракон». Хто такий Макс Ван Форсайт? Це Андрій Максимчук, воєн-розвідник 132-го розвідувального батальйону десантно-штурмових військ Збройних сил України. І написав військовий дитячу книгу «На війні». Вітаю вас, пане Андрію. Бажаю здоров'я. Ви щойно презентували книгу «Подорож Україною та чарівний дракон» у Хмельницькому. Перед цим ви були у Житомирі, так? Так. І Хмельницький, і Житомир – це міста, з якими пов'язана ваша доля. Яким чином? Так. Я, власне, родом з Хмельниччини. І далі також про це поговоримо. А з Житомирщини почалась моя війна. Власне, з повномасштабного вторгнення з 95-ї окремої десантно-штурмової бригади, 4-та батальйонна тактична група. Я був начальником штабу в ній, і цей підрозділ розпочав свої дії з Житомирщини, з Київщини і з переходом знову ж на Київщину, але в Чорнобильську зону. Власне, перша успішна операція під час цієї війни – це Чорнобильська зона, відтіснення ворога. Ви з першого дня на війні. Писати на війні, напевно, я не скажу, що простіше, але логічніше – записувати свої емоції, свої якісь переживання, якісь історії. А писати для дітей, як це можливо – стало на війні писати книгу для дітей? Ну, як бачите, хибна думка про письменників, які мають обов'язково мати будиночок біля озера, в якому так, вони так. обов'язково мають мати якийсь дубовий, великий, різьблений стіл, і вони самі там мають закриватися в цій кімнаті собі. Надихає до думок про дитячі книги, надихає наш дім, надихають малюночки дітей, які приходять до фронту, і на фронті бійці їх тримають здебільшого в кишені біля серця, в своєму одязі, або в кишеньках для балістичних додаткових пакетів в бронежилеті. Чиї фото ви тримаєте біля серця? Фото своїх двох синів, Мирослава та Нікіти. Власне, їхня ідея була, і ідея мого меншого сина, молодшого сина Мирослава, була написати ось цю книгу «Подорож Україною та чарівний дракон». У мене виникла ідея, я задав прохання мого молодшого сина: «Тату, напиши книжку про дракона». І я вирішив, що я її напишу, і саме усі кошти від продажу цієї книги будуть йти на забезпечення підрозділу розвідки 132 окремого розвідувального батальйону, славетно. Туди. Я вам скажу про важкі ситуації і про письменництво. Були операції на Ізюмщині, після яких просто ми повернулися в окоп, і нас там заливало, там було по коліна води. Я повернувся і там вже писав вірш, мені прийшов в голову. А ось саме до дитячих історій, не до висвітлення жахливих подій. Ви праві, важко трошки переходити. Ви мали якийсь план, про що буде ця книга? Чи ви писали просто те, що вам підказувало серце і ваша любов до ваших дітей? І перший, і останній день, коли ви писали, ви пам'ятаєте їх? Я про це ніколи не думав. Але, мабуть, так. Мабуть, я їх пам'ятаю. Про план. План, напевно, був і, напевно, є на наступні книги. Хоч ти ніколи не знаєш, як воно поведеться, тим більше з нинішньою зміною, швидкою зміною тактичної обстановки. Ці плани, знаєте, якось ламаються. Але про план я колись ще хотів це зробити, написати, власне, книгу. Не цю, але іншу почав. Я її закінчу, тому що вона також до логічного завершення доходить. Це теж дитяча?
Ні, та не дитяча буде. Але, так, але ми скоро її прочитаємо. І я почав читати якісь думки з інтернету, з різних джерел, як це формується, як це робиться. Тому що ми ж вчимося завжди. Ну, ви ж не професійний письменник. Чи звичайно, я командир підрозділів спеціального призначення по професії. Звідки військовий так на перший погляд може... Ну, тим дивовижніше, що так вийшло. Так, так. І я прочитав, що насамперед, що в тебе... вийшла книга, щоб ти її написав. Потрібно придумати, як вона буде зватись, придумати початок і придумати завершення її. Я так подивилася зміст. Там є історія подорож. І Карпати є, і Одеська область, Керманська фортеця. Я не мав доступу до інтернету. Ми мали тоді тільки один Starlink і включати зв'язок стільниковий. Це просто не можна було, тому так, що так. Ти наражаєш на небезпеку свій підрозділ. То ви так добре знаєте географію і історію? Я це все написав з того, що в мене було в голові. Я не знаю, чи я її так добре знаю, але ось це все в основному. В мене з голови то, що я читав раніше. Чи змінила книга, яка вже вийшла, вас особисто? Я думаю, що так. Напевне. Напевне, так. Але напевне тут не напевно, а напевне ж. Вона змінила. Вона змінила мене і вона надала поштовх до думок, що ми можемо залучити до наразі актуальна тільки наша перемога. І наразі актуальне тільки виховання наших дітей, майбутнього покоління. Написавши книгу і отримуючи дуже багато позитивних відгуків, фотографій, коли відправляють мені батьки, там де дітки з цією книжкою, так, чи вони читають. Коли діти мені пишуть, коли молодше покоління мені пише про неї, що дуже цікаві події, що вона зацікавлює і надалі про щось дізнатись, про щось прочитати. І діти хочуть також бути такими. Вони бачать, що військовий, що воїн – це не тільки той, хто має іти в бій, не тільки той, хто сидить в окопі. Як багато, дуже багато, всі зараз відкрили в собі дуже багато талантів на фронті. Воїн – це той, хто і пограє на гітарі, це той, хто виконає пісню, це той, хто дуже гарно співає, пише книжки, пише вірші. Це той, хто з котенятками чи з цуценятками. Да, а дуже класне відео це вийшло десь декілька днів. А, вчора попалося там, де оленятко держить. Так, де, держить боєць, знаєте, і про добро. Просто про добро. Ця книга також змінила в ту сторону мої думки, що ми можемо перемагати не тільки вбивши ворога, а ми можемо перемагати добром. Перейдемо від емоційного до раціонального. Ви на початку сказали, що ця книга написана, зокрема, для того, щоб заробити кошти для наших військових, для придбання необхідних речей. Дрони потрібні зараз на постійній основі, тому що він дає життя воїну. Він дає воїну можливість вижити. Втрата йде до 4 дронів, 5 дронів в день. А це, на секундочку, самий простий, який ми використовуємо. Mavic 3. Він коштує близько 100 тисяч. Уже 96 300. Це півмільйона за день. Ви розумієте, які обсяги хотілося б. І хотілося це... І скільки цих книжечок треба? Частину? Так. Відшкодувати того, що так. Кровожерливий ворог так. знищує. Я бажаю, щоб люди розуміли, що це потрібно, і допомагали усім, чим можуть. Зокрема, і купуючи ці так. книжечки.
Але ви обіцяли розповісти про свій псевдонім Макс Ван Форсайт. Вже було декілька розділів готово, і я зрозумів, що я хочу її розповсюдити по всьому світу. Наразі вона переводиться вже на дві мови, це на англійську і німецьку, і я хотів забрендувати ім'я. Я хотів придумати якийсь авторський псевдонім, який звучав би в головах людей по всьому світу. І сприймався якось легше, так? Сприймався, так. І, власне, мені важче це було придумати, ніж придумати розділи книги. І ви придумали? Я придумав, він мені приснився. В одну ніч я проснувся і просто знав, що мені потрібно написати. Макс – це скорочення від мого прізвища Максимчук. І багато друзів мене просто Максом вже дуже багато років називають. Ван – приставка в скандинавських країнах до прізвищ, яка вказує приналежність. Звідки він, так. І Форсайт – це село, в якому я народився. Воно на Хмельниччині у нас. Це чотири боки. Форсайт. Чотири боки. З'ясловського колишнього району. Це неподалік Шепетівки і З'яслова. Крім автора, який на обкладинці, прізвища людей, які вам допомагали. Це і редактори, і оформлення, і розповсюдження. Маєте таку команду віддану? Маю таку команду. І дуже, дуже часто розповідаю про них всім. Тому що я горжусь, що в мене є такі друзі, що в мене є така підтримка. Найперше, коли я писав, в мене було мало часу для того, щоб редагувати цю книгу, для того, щоб за орфографією дивитися. Це було зложено з шматочків паперу, з нотаток в телефоні. Я звернувся до своєї давньої, дуже гарної подруги, яка з Хмельницького родом, Олесі Поробок. Вона виховує дітей, і вона, власне, також заложувала в мене якісь думки і поправляла, що треба було додати. Сюжет про кохання також вона сказала. Я спочатку так по-хлопчачому, по-своєму, знаєте, жорсткому. А вона вже по-дівчачому. Да, а вона каже, ну, що це таке? Каже, там має бути дівчинка. Каже, додай туди дівчинку. Ну, треба, щоб це було. Ми додали туди тоді персонаж дівчинки, який дуже скрасив цю книжку. Мені дуже сподобалось і дуже багатьом, до речі, дівчаткам, які пишуть, дуже вона подобається. Вони ставлять себе на її місце. А також Дар'я Доценко, ілюстратор, яка розробила ось це все, власне, шрифт вона також розробила, вона розробила палітурку і ось ці всі руни, які ви бачите в книжці відкриваючи, також вона розробила. Це вона не скачала звідкись унікально, і там вона мені розповідала, що там зашифровано «Подорож Україною та чарівний дракон», але наразі я, мабуть, не розшифрую всі слова, як вони тут закриті, але… Ну, матимуть нагоду ті, хто придбає цю книжку, розгорне її, прочитає. Так. А яке ваше найулюбленіше місце в тій книжці? Мені вся книжка. Найулюбленіша. Бо вона мені написана. Я можу просто, якщо нам треба зараз щось зачитати, ми можемо відкрити в будь-якому місці, і воно буде моє найулюбленіше. Прямуємо до Хотинської фортеці, де в 1620-х запоріжці османам враженим вампіром відсічі дали. Діям козаків у цій війні замало похвали. Замало похвали і тим, хто зараз нас захищає. Звичайно. Ми віримо в те, що ми переможемо. Слава Україні! Героям слава!